партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Окомела. 22 травня 1859 року народився Артур Конан Дойль, автор оповідань про Шерлока Холмса. Уже Шерлок Холмс, в свою чергу, казав, допоки є квіти, доти людина може надіятися. Квітів нам у травні не бракує, то чи співпадуть наші надії на погоду 22 травня із прогнозом синоптиків, дізнайтеся від тернополян. Добрий день, тернополяни. Сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди на 22 травня по області. Мінлива хмарність, вночі місцями, вдень по всій території дощі, вдень місцями сильні зливи, грози та град. Вітер південно-західний, вдень від 7 до 12 метрів за секунду. Вранці і вдень пориви та шквали 17-22 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12 градусів тепла, вдень 17-21 градусів тепла. Привіт всім! Ознайомлю вас з погодою на завтра, 22 травня. По місту. Мінлива хмарність, короткочасні дощі, грози, вдень град. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вранці і вдень пориви та шквали до 17-22 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів, вдень 18-20 тепла. Також Шерлок Холмс сказав, що робота – це найкраща проти отрута від горя. Тож не горюйте, а проведіть 22 травня із користю для себе. Побачимось на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.